того, що чи можна торгувати Кримом в мир, в процесі миру за Донбас, я думаю, що так точно ми не можемо ставити це питання. І мені здається, що питання Криму, воно насправді не таке складне з точки зору особливо економічної. І не так Крим потрібен Росії, як, скажімо так, як це відбувається. Тобто це точно момент торгу, але що на що, можливо, ми дізнаємось на найближчій нормандській зустрічі. Що я маю на увазі? Ну, якщо ми історично згадаємо про Крим, незважаючи на те, що він був заселений людьми там з Росії, але знов-таки там дуже багато питань, ким заселяли, для чого це робили і так далі, якщо там ми згадаємо 200, 300, 400 років тому назад. Але ж історично склалось так, що Крим подарували в свій час Україні саме через неможливість нормального економічного забезпечення, в тому числі водопостачанням і так далі. І зараз з тої інформації, якою володію я, з тої інформації, яку от мені розповідають, я ж кажу, у мене багато знайомих, у яких батьки там залишились, кількість туристів щороку зменшується. Тобто економічно ця територія не є обґрунтованою для Росії. Далі, проблеми з ресурсами продовжують бути. Зрозуміло, що за територією і за, скажімо так, визнанням власних якихось імперських досягнень це була велика галочка в історії Володимира Путіна як президента. Але з точки зору економічної доцільності, як на мене, жителям Росії Крим нічого не додав, на жаль. Жителям Криму, які там, можливо, якась частина хотіла доєднатися до Росії, це краще запитати в них. Але теж дуже багато питань і стосовно ціни, стосовно доступності продуктів, і стосовно того, чи можуть ці люди зараз нормально подорожувати Європи і так далі. Я думаю, що через деякий час оця історична невизначеність, яка наразі є з Кримом, вона все ж таки визначиться. Питання в тому, як це буде, тут мені не хочеться прогнозувати і спекулювати просто заради того, щоб щось прогнозувати. Давайте трохи звузимо слово «деякі». Мені хочеться, щоб це було все ж таки в перспективі до 10 років. Чому я кажу до 10 років, поясню. Тому що все ж таки влада в Росії протягом цього періоду частково зміниться. Частково, тому що я там не розумію конфігурації, яка буде точно, тому я кажу частково. Це перший момент. Другий момент, я сподіваюся на те, що ця активна частина кримсько-татарської спільноти, яка бореться за повернення до України, залишиться такою ж активною, і ми не втратимо її. Я зараз кажу про Україну, про ті зв'язки, які були, про ту, певну, там енергетику, енергію і об'єднання навіть цієї спільноти навколо проблеми. Тому що, знов-таки скажу чесно, багато хто про кримських татар дізнався у 2014 році, коли проблема Криму виникла. Дізналась про їхню історію самобутню, так, незвичайну, складну, про внутрішню структуру взагалі цієї спільноти, про дружність, про мотивуючі фактори. І, на жаль, це відбувалося в таких умовах, але зараз ми про це знаємо. Якщо ми будемо їх підтримувати ці зв'язки, я все ж таки вірю в те, що вони нам допоможуть. Якраз вони нам допоможуть. Тому я на 10 років акцентую на цьому увагу.